Денис Дяків, студент Української академії лідерства, координатор проєкту «Малюй Миколаїв». Із захоплень – книги, бізнес, спорт, спілкування та подорожі. Досягнення. Пробіг 21 кілометр за 1 годину 44 хвилини у віці 17 років і заробив 17 тисяч гривень. Ось так ось ранок розпочинається з цікавих цифр, є над чим подумати, так? А ви кажете, що молодь у нас пропаща. Добрий ранок. Як в тебе настрій, як в тебе справи? Взагалі настрій чудесно, ранок і новий день для нових звершень. Так, як символічно. Як ми бачимо насправді і чуємо, що ось у нас молодь активна і ось отаку, по суті, рань. До нас з самого жовтневого, так? До речі, маршрутки вже ходять? Так, ходять. Ну, це чудово. Але насправді ми сьогодні хочемо поспілкуватися про великі малюнки, які називають муралами. Так. Давайте одразу внесемо ясність. Чим взагалі мурал відрізняється від графіті? Я б сказав, що графіті, як взагалі трактується це різними людьми, які займаються в цій сфері, та трохи Вікіпедії вам додам, тим, що графіті – це в більшості незаконні малюнки, які не погоджені в певній мірі з владою. І вони не є, наприклад, настільки великих розмірів, як мурали. Тому що якщо ми наведемо приклади таких наймуральніших міст України – Київ, Дніпро, Львів, то мурали зазвичай завбільшки в менше ніж там 3-4 метри висоту і 5 метрів довжину. То це говорить про розміри та про законність цього. Тому що мураліси малюють із дозволом влади або хоча б людини, чия, наприклад, це є приватна власність. Ну, насправді, ми знаємо, що ось для того, щоб мурал з'явився у Миколаєві, дуже ви до цього довго йшли. Так, насправді, якщо говорити про історію проєкту... Так, коли ви тільки розпочали? Ми розпочали в грудні, якщо бути точним, 4 грудня, за рамками проєкту «Школа проєктного менеджменту». Взагалі, яка мета того проєкту – це те, що ми долучаємо молодь, для того, щоб розповісти їм про те, що таке проєктний менеджмент, та показати на цьому прикладі, що свої 17-16 років школярі можуть реалізовувати і надихати інших людей для того, щоб створити якісь проекти та творити зміни в місті. Мені пощастило бути таким собі ментором своєї команди миколаївчан, яка складає 7 учасників. Вони так само школярі чи ні? Так, вони школярі, вони зараз навчаються в школі, і є одна дівчинка, яка навчається на першому курсі університету. І під час брейнштормінгу, коли ми думали, що ми можемо зробити для Миколаєва, які теплі, які приємні зміни ми можемо взагалі організувати, щось в плані того, то ми із 30 ідей обрали саме ідею муралу, тому що як-ніяк ділитися з людьми настінним малюнком і передавати цьому якийсь сенс, як законно. Я думаю. Найголовніше. Так. Взагалі, мова про мурали в Миколаєві вже йде давно, але чомусь вона завжди натикається на камінь. Де буде зображений цей мурал? Попередньо ми узгодили те, що цей мурал буде знаходитись за вулицею Соборна, 14. Я, як не корінний миколаївець, мені буде важко пояснити іншими якимось точками, де воно може знаходитись. Я думаю, що завдяки Гуглу зараз це не є проблемою. Так, в принципі, так. Окей, що буде зображено? І наскільки великий буде малюнок? Окей, давайте спочатку почнемо з цифр. Сам малюнок планується бути висотою у 8 метрів та довжиною в 12. Це такі орієнтовні заміри на око, і як я порадуюся з художником та підрядниками. Великий, я погоджуюсь. На самому малюнку зображена така спільнота людей, які у них зголидять різнокольорові фарби. І що це символізує? Це символізує креативність мислення та наскільки часу наші думки можуть відрізнятися. І це також вказує про те, що ми маємо свої погляди, ми маємо свої цілі, але також навколо нас є інші люди. І ми можемо з ними об'єднуватись і йти за нашою спільною цілею, метою. Тобто, навіть не буду вам... Щось все ж таки нас гуртує і робить ось нас такими, ну... Звісно. А також ми хочемо на самому малюнку зобразити цитату Махатми Ганді: «Будь тією зміною, яку хочеш бачити у світі». І як на мене, це дуже символічно через те, що люди на малюнку рухаються, вони є в спільноті, і ми, звісно, можемо робити якісь зміни в країні, зміни в своїй спільноті, самотужки, роблячи різні проекти та заходи, але робити командою – це завжди цікавіше, ну і простіше, ти швидко будеш досягати цих цілей разом, аніж сам. Ви одразу визначили з цією цитатою, чи були, можливо, інші варіанти? У нас були інші варіанти,
Це цитата Василя Симоненка: «На світі той наймудріший, хто найдужче любить життя». І справа була в тому, що нам було важко передати через малюнок саме цю цитату. І хочеться зробити цей посил максимально простим для інших людей, тобто щоб люди побачили цей малюнок і зрозуміли, о, так, це про це. Тобто ви підбирали малюнок під цитату? В принципі, можна сказати навіть так, тому що сенс закладений в цитаті, а вже люди... ми всі різні люди, і ми по-різному можемо інтерпретувати. Доброго ранку! Єс! Це слово малюнок. Інтерпретувати. Тому важливо, щоб цей малюнок був максимально такий простий, щоб всі люди приблизно одні ті самі думки будували навколо цього малюнку або навколо цієї цитати. Тобто ви класно підітожили те, чому саме ми відштовхуємося від цитати. А наскільки складно було домовитись, щоб зробити в Миколаєві мурал? Бо, як я вже і казав, ця ідея у нас в Миколаєві вона вже дуже давно існує. Mm-hmm. Всі знають, що це дійсно гарно, що це прикрашає місто, але чомусь якось не вдавалося її реалізувати. Всі насправді хочу тут зауважити, mm-hmm. тому що у нас люди діляться на два типи, ось в даному випадку. Одні за, інші проти. Mm-hmm. І пам'ятаю, десь 2 роки тому одна знайома, вона збирала підписи з людей, мешканців будинку, аби mm-hmm. там з'явився перший мурал. Mm-hmm. Але, на жаль, з цього нічого не вигоріло. Mm-hmm. Окей, тоді взагалі, я дуже радий, що я взяв участь в цьому проєкті, що я є менеджером цього проєкту, через те, що я побачив, наскільки багато ланок займає проєкт і скільки всього треба прораховувати. В чому заключається складність? В тому, що тобі потрібно домовитися з самим художником, який буде це зображати. Художник не з Миколаєва, наскільки нам відомо. Так, це одеський художник, у них дуже класні роботи. M97 Project, кому цікаво, і сторінка в Facebook. Тобто досвід вже є. Так, звісно. Це має бути якісна робота. А чому не миколаївський? Чи у нас немає такого миколаївського художника? Так. Є миколаївський художник. Але я побудував свою роботу так, що я знайшов дуже гарний інтернет-ресурс, де розповідалося про різні малюнки муральні на стінах, і там також були різні підписи цих художників. Тому так сталося, що я вже йшов по списку художників, яких я знаходив, комунікував з ними. І це також треба домовитися про те, тому що, оскільки ми громадська організація, це у нас соціальний проєкт, ми не маємо на нього таких виділених фінансів. Це не комерція. Так, це не комерційний проєкт. І домовитися з муралістом також є певний виклик, адже їм зазвичай за малюнки платять від 100 до 1000 доларів гонорару. Слухайте, не ту професію я обрала. І щоб знайти художника, це також потребував час. Вибачте. А стосовно того, погодження малюнку з, наприклад, жителями житлового будинку, так, це складно, тому я радий, що нам вдалося домовитися про те, що ми будемо малювати малюнок на приватній власності партнера академії, який вже 3 роки підтримує нас. Угу. Малюнок 8 на 12 орієнтовно. Так. Скільки часу потрібно для того, щоб все це зобразити? Оскільки я перед цим казав, що командою працювати простіше та цікавіше. Я дуже радий, що наш художник має команду, з якою він працює. Тому ми орієнтуємось на те, що малюнок може бути зображений за 5-6 днів він буде. А чи буде можливість, наприклад, у студентів Української академії лідерства або ж просто у містян нашого міста приєднатися і допомагати ось створювати цей мурал, чи все ж таки краще mm-hmm. повністю залишити справу професіоналам? Так, ми про це думали, щоб долучити інших людей, долучити волонтерів, які... Ми взагалі проводили соціологічне опитування ще в грудні місяці. І ми зібрали базу волонтерів, яким цікаво було б долучитися до цього проєкту, допомогти нам. Тому ми продовжуємо розглядати той варіант, що ми будемо проводити різні такі заходи для того, щоб, можливо, долучити людей, зобразити певну частину на малюнку, який ви можете бачити, або, в принципі, долучитися до проєкту. Тому ми ще цей варіант зведемо, побачимо, що буде далі. Головне не псувати. Звісно. Ну і, мабуть, головне, коли миколаївці зможуть побачити вже готовий мурал. Ми дуже віримо в те, і ми впевнені в тому, що ми зробимо відкриття муралу 20 червня, орієнтовно о 7 годині вечора, де ми зможемо урочисто це відкрити, а ввечері провести такий мюзик-джем, співаючи різні пісні та імпровізуючи.
на різних музичних інструментах. А співати будуть миколаївці? Так. Це вже чудово. Ну і наостанок таке коротеньке запитання. Чи буде це використовуватись як, к приміру, якийсь арт-простір, де навколо якого будуть збиратися там молодь, робити музичні джеми і тому подібне? Так, в принципі, чого цей малюнок дуже класно також підходить під саме ту локацію, через те, що наш партнер хоче в тому приміщенні робити певний концерт-хол або щось на кшталт цього. І тому саме цей малюнок класно підходить під те, що під саму концепцію самого будинку та проєкту, який там буде закладений, де будуть знову ж таки об'єднуватися люди і ділитися своїми думками або об'єднуватися навколо чогось. Денисе, дякую за візит. Я радий, що дякую у нас нарешті в Миколаїві. Тому що я, по-перше, я люблю візуальне мистецтво. Воно мені надає насолоду просто. І нарешті у нас в Миколаєві з'явиться мурал, про який вже мова йде давним-давно. Можливо, це буде поштовхом до створення ще чогось нового, тому що насправді нашому місту не вистачає фарб. Ну, це особисто моя думка.